таке трагічне справляє. Ми дивилися сьогодні ті ділянки, які були поневічені копачами, бачили навіть деяких з них, які втікали що духу від нас. Спілкувалися із місцевим населенням. Проблема, звичайно, є. Проблема величезна для території трьох областей. В квітні цього року був ухвалений в першому читанні закон про видобуток та реалізацію бурштину. Він був недосконалим, але всі розуміли це і свідомо йшли на таке рішення, оскільки видобуток потрібно врегулювати. Є ціла купа питань, починаючи від питань технології видобутку, заборони помпового методу видобутку, рекультивації території після видобутку і продовжуючи питаннями економічними. Методами заборони нічого не досягнуть. Це перше питання. Друге питання – бурштин потрібно добувати, але добувати цивілізовано. І третє питання – держава повинна мати тут головну роль. Роль, скажімо, розпорядника або роль власника цього ресурсу. Ми на сесії обласної ради прийняли відповідний регуляторний акт, який теж практично унеможливлює незаконний видобуток бурштину, тому що там прописана ціла низка вимог, пов'язаних з культивацією, відповідальністю, методами роботи і так далі. Але поки не буде повністю прийнято всі законодавчі акти, проблема буде залишатися. Перша проблема – це є дійсно законодавчий рівень, відповідно, законодавчого регулювання видобутку бурштину на державному рівні. Друге питання – дати можливість більш суворішу відповідальність злочинцям і зробити даний вид злочину тяжким, а не так, як на даний час він не тяжкий. На даний час ми маємо проблему з відсутністю офіційних даних георозвідки щодо окремих районів Любашівського і Маневицького, де фактично добувають бурштин. Це є один з доказів кримінальних провадженнях, і якщо вони у нас будуть, ці офіційні дані георозвідки, ми будемо мати можливості і буде покращений процес доказування винуватості злочинців у кожному кримінальному провадженні. Можу офіційно заявити, в нас немає таких масових добувань бурштину злочинцями. Ми на даний час забезпечуємо охорону. У мене на постійній основі там працюють працівники, співробітники спецпідрозділу «Свідіс» і групи швидкого реагування.